літан H-5-30. Пройшов всі випробування, він доставлений до Сполучених Штатів Америки. Це вже третій апарат, створений науковою групою під керівництва Бориса Михайловича Росомахіна. Я нагадаю, що перший апарат був запущений в 2014 році, і він досі працює на орбіті. У 2017-му був запущений політан другий, який виконав свою місію. Цей апарат створений за підтримки фінансування Міністерства освіти і науки. Цим запуском КПІ вкотре підтверджує свою спроможність гуртувати наукові колективи задля забезпечення кінцевого результату і створювати високотехнологічні продукції, спираючись на власний досвід і власну технологічну базу.